Добрий день, ми знову з вами. Працюємо, так. Це онлайн-дебати «Розбуди країну». Мене звати Інга Вишневська, мого колегу Віталій Гайдукевич. І сьогодні ми продовжуємо нашу серію онлайн-дебатів між університетською спільнотою та провідними політичними партіями, провідними політичними силами та їхніми лідерами, які будуть брати участь у майбутніх перегонах. Академічна спільнота «Кампус 3» для тих, хто, ймовірно, тільки зараз приєднався до нашого товариства, до наших глядачів, які, ну, ймовірно, повернулися з відпусток пізніше, ніж закінчилось літо, і тільки зараз виявили, що в Україні відбувається якась активність, молодіжна активність, зокрема. Отже, «Кампус 3», двома словами, це об'єднання студентів, аспірантів, викладачів, це 25 регіонів України, це люди не байдужі, це люди, які намагаються зараз формувати новий порядок денний в цій країні, якимось чином дивитися в день завтрашній, вчитись ставити запитання цим людям, які стоять поки що за цією трибуною, але сподіваються стояти за парламентською. Це така велика громадська активність, і те, що вона стала реальністю, напевно, що нам треба завдячити, що все це відбулося в партнерстві Фундації «Суспільність», каналу «ТВАЙ» та «Інтерньюз Україна». В цій студії ми знаходимося, хаті нашій дякуємо. Ну і БІТІВІ, завдяки котрим те, що тут відбувається, бачить вся Україна. Тобто всім дякую, ну, відповідно, і вам так само я дякую, ми з Інгою дякуємо, що ви знайшли час, можливість і головне бажання бути тут. Я сподіваюся бути тут не мовчки. Звичайно, онлайн-дебати, ну, вони мають на меті поєднати за допомогою нових медіа громадян нашої країни, а це і нові медіа, і відео, і мобільний зв'язок, і скайп-зв'язок, за допомогою якого ми сьогодні можемо ставити питання та провадити цю дискусію між Сходом та Заходом, між Півднем та Північ України. І у нашій студії ви також можете побачити журналістів, ви можете побачити представників Київської академічної спільноти та політичних експертів, які також завітають до нас у гості, аби ставити ці питання, аби слідкувати за тим, що відбувається у нашій студії. Подальшу преамбулу, напевно, що варто буде нам розповісти вже за присутності нашого сьогоднішнього головного героя. Це буде Віталій Кличко. Всі це знають. І поки він стоїть в заторі, в корку, десь там на Артема, сподіваюся, ближче сюди, давайте проведемо невеличку, ну, такий брейнсторм, розминочку. І запитання, можливо, ми з Інгою поставимо вам. Хто-небудь може мені сказати, пояснити ваше ставлення до удару? Ви вважаєте, що це серйозна політична сила? Чи ви все ж таки ставитесь до неї з певною підозрою? Бо в інтернет-просторі серед людей, які стежать за політикою, є закиди, ці закиди аргументовані, що до певної міри проект «Удар» – це технологічний проект, який в кінцевому результаті буде вигідний владі. Тобто є дві точки зору. Демократична сила ближче до опозиційного табору і навпаки технологічна сила, яка, прийшовши до парламенту, своїй більшості в тій чи іншій мірі стане тушкою. Я хотів би зрозуміти, який градус напруги буде у нас сьогодні в розмові. Скажіть, будь ласка, ваше ставлення до удару, поки Кличко не чує. Будьте вільні, беріть мікрофон. У нас туса. Ми можемо бути вільні. Вставайте, представляйтесь, як вас звати. Звати зі всіми бюро новостей. Так. Удар, в принципе, сам по себе сила, которую многие ожидали. Это сила, которая может как бы и объединить страну, и собрать определенные электоральные излишки, там, где люди разочаровались во многих традиционных политических силах. Но, безусловно, к ней есть вопросы. К ней есть множество вопросов, например, недавнее. Питання, в принципі, не паліть, а власне ставлення, ключове я хочу зрозуміти. На вашу думку, це який спектр? Це ближче до демократичного табору, так, узагальнимо його, чи це, зрештою, стане ближче до владного табору? Ну, як ви вважаєте? Вы знаете, в целом, если брать партию и лидера, то мне кажется, все, что все-таки ближе к демократическому. Но в партии могут быть собственные центры силы, в партии могут быть отличные от лидера мнения, отличные от лидера центра силы. И вот именно эти моменты вызывают определенные опасения. Дякую. Кто еще может высловитись? Мы чекаем на Виталия. Так, прошу. Як вас звати и на вашу думку? Я Піддубна, студентка журналістики. На мою думку, все-таки
Удар є більш технологічним проєктом. Та? І в кінці, коли вони отримують дуже великий відсоток, а вони його отримають на цих виборах, то потім вони приєднаються до влади і, власне, будуть не опозиційними, якими зараз вони мають бути. Пояснити, чому я так вважаю. Ну, насправді, я досить цікавлюсь політикою, та? І Віталій Кличко, він не є тим політиком, не є взагалі людиною, яка може провести саме сильну та партію, якою хочу з'являтися. Тому що він не є таким політиком, яким може бути і бути таким сильним, і бути якимось дієвим саме в парламенті. Та, тобто я не вірю в те, що його партія зможе бути опозиційною, і вона дійсно може привести якісь опозиційні зміни. Дякую. Власне, чому я просив аргументуйте? От ви кажете, я вважаю. Ну, поки нема Віталія, ми тут можемо бути... Вважайте, що у нас тут лекція пара, ми тут чекаємо на викладача і можемо подискутувати. Чому я питав вас, аргументуйте. От кажете, я вважаю, він не може бути. А на підставі чого? Бо коли ви будете ставити запитання вже йому, повірте, у кожного політика, і у Кличка так само, і є його технологи, які вкладають перед виборами йому в голову певні меседжі. І політики, будь-які політики в цій країні звикли говорити, і ви в тому пересвідчитесь, коли він прийде, говорити меседжами, які йому вклали вчора ввечері. Але це не підстава закидати йому, що він там нездатний політик. Я вважаю, що... Це особисто моя думка, та? Ну, тобто ми можемо бачити великого політика Віктора Януковича, там можемо бачити великого політика Віктора Ющенка, але я не бачу такого в ньому, та? Ну, тобто це так само, якщо ми говоримо там про інші партії, про партію Королевської. Ну, це може бути особисте ставлення, та? Ми не говоримо, ну, зараз дуже важко оцінювати те, що буде потім, коли прийде в парламент партія Віталія Кличка. Але ви могли припустити, що було б в парламенті, коли приходила до влади партія регіонів? Ви кажете, я знаю великого політика Віктора Ющенка, великого політика. Ну, тобто, великий політик тоді це хто для вас? Ну, що таке великий політик? Тому якісний. Що сьогодні давайте партія регіонів... Давайте не вживати термін великий політик. Ну. Є політики якісні? Маргарет Тетчер. Є політики неякісні. Серед якісних політиків є, наприклад, Піночет. Це дуже якісний політик, який обріз великою кількістю міфів і певною кількістю гріхів, але Піночет в історії своєї країни зробив дуже багато для своєї країни. І він насправді якісний політик. З вадами своїми, але якісний. Є неякісні політики. Це політичний мотлох. Тому... Коли будете задавати питання, а ми сьогодні частіше будемо звертатися до вас, до аудиторії, ставте, будь ласка, їх от саме з цієї точки зору. Підходьте практично, бо кожен з нас може сказати, як на мене, от я так вважаю. Імхо ніхто не скасовував. Але коли ви щось вважаєте, якщо ви в майбутньому журналіст, якщо зараз ми вже практично колеги, то, в принципі, ви маєте своє імхо базувати на чомусь. На аналізі їх передвиборчих списків, на невідповідності дій, наприклад, політика в одному місті і в іншому місті, коли він починає протирічити самим собі. На тому, наприклад, як він, скажімо, неадекватно веде себе перед журналістами. Ну, є політики, які в неадекваті, коли бачать камеру і бачать критичне ставлення до себе. Тобто, чому от ми з Тарасом Івановичем вирішили зробити таку невеличку... Так вже сталося, дякуючи тому, що Кличко запізнюється. Коли будете задавати питання, відштовхуйтесь, будь ласка, від цього. У кого ще є якісь думки? Давайте продовжимо. Дякую вам. Як на вашу? Доброго дня. Луковецька Соломія, студентка Інституту журналістики. Я все ж таки думаю, що партія Віталія Кличка більш демократична, відштовхуючись від того, що він яскраво показує те, що він більше до демократичних поглядів. І крім того, ну, зараз пройдуть вибори, він пройде в парламент. Якщо він дуже швидко перебіжить на іншу сторону, то в наступних виборах він не зможе пройти в парламент. І крім того, щодо його, я не замітила його таких дій, які протирічили б його демократичним поглядам. У нього досить активна позиція в суспільстві, він допомагає, він яскраво про себе заявляє як про політика.
Щоб люди знали не тільки про нього, як про спортсмена, але й про політика. Дякую. Кого ще є думки? Ми продовжуємо чекати Віталія Кличка, і насправді тут сидить київська спільнота, майже уся. Тому, але нас мабуть, бачить можливо, вже всеукраїнська спільнота. Нас бачить вже всеукраїнська так, спільнота. Нас вже всі бачать, тому зважайте. Можливо, хтось знає про те, що робив Віталій Кличко та його партія «Удар» у Київській Раді. Можливо, ви зможете прокоментувати і назвати плюси і мінуси його діяльності вже тут, як політика. Тому що це, ну, новонароджений політик, але з невеличкою історією. Ну, преамбулою на парламентському рівні так, але він вже має певний досвід і певний фідбек його столичного рівня. Прошу. Насправді я... Як вас звати? Перепрошую, Зайцева Катерина, студентка Інституту журналістики. Насправді я не володію інформацією про політику партії Віталія Кличка у Київраді, але спостерігаючи за Кличком і за поведінкою його партії у парламенті, у передвиборчій кампанії, я схиляюся до того, що ця партія більш демократична. По-перше, я не помітила жодного факту політичної, скажімо так, проституції з боку цієї партії. Тобто вони обрали демократичний шлях, вони відкрито про це заявляють і цього тримаються, дотримуються. Тобто це добре. На мою думку, цікаво було б поспостерігати, ось яким чином дійсно вони, ось моя колега сказала, поведуть себе у парламенті. Тобто і після цього вже робити певні висновки. Дякую. Дякую. 2 хвилини підказує наша редакторська група. Вони десь вже сюди заїжджають, на Ризьку, я так розумію. І команда Кличка буде тут. Ще, якщо хтось хоче висловити своє враження, на один спіч у нас часу вистачить. Будь ласка. Прошу. Любава Петрів, студентка Інституту журналістики. Насправді, я вчора ввечері дивилась багато фотографій в інтернеті, там, де Віталій Кличко стоїть в золотих своїх поясах. Він піднімає так дуже вгору руки і відчуває себе абсолютним переможцем. Uh-huh. Далі я порівнювала ці фотографії з тим, як він сидить на фоні партії «Удар», як ці червоні палатки стоять з його чудовими плакатами. Сьогодні, наприклад, зранку я підійшла на агітаторів і попросила, можете дати мені щось, щоб я ще доповнила інформацію про нього. І мені запропонували плакат. Мені не хотіли давати інформацію. Мені сказали, ось, повісьте собі. Я кажу, слухайте, мені не треба це, дайте мені якусь інформацію. Він сказав, та не треба, вам там нічого немає, там нічого цікавого. Там те ж саме, що і у всіх. От мене це трохи здивувало. Ну, в плані, по-перше, мене дивує, чому якісні люди, начебто, як вони. Мені здається, що Віталій Кличко має перспективу бути якісним. Мені так здається. Бо він ніяк себе не проявив. Але мені дуже цікаво, невже справді люди зможуть, якщо підтримують ідею Віталія Кличка, також чи будуть у нас ці уявні золоті пояси переможців? Бо, якщо чесно, я би хотіла відчути себе переможцем, якщо б я підтримала цю ідею. Або будь-яку ідею, яка мені була близька. Дякую. Дякуємо вам. Ну, насправді, Віталій Кличко до нас вже піднімається, але, мабуть, чекаючи його, ще була у нас одна людина, яка хотіла висловити свою думку. Давайте коротко сподіваємося. Остання ремарка, хвіст якої Віталій може почути в стоїчому. Так, я Дмитро Плішаков, теж з Інституту журналістики. Я вважаю, що взагалі питання технічності партії, воно таке доволі умовне, тому що, ну, взагалі, навіть якщо «Удар» і є технічною партією, я схиляюсь до цієї точки зору, все залежить від підтримки, яку він матиме. Якщо це буде там 3-5%, то звісно, що з тими обмаллю депутатів, які будуть, це буде, скоріш за все, технічна партія. Якщо їх підтримує значна частина населення, то автоматично, відчувши таку потужну підтримку і відчувши свої сили, ця партія може стати демократичною, і я сподіваюся на це, якщо віддам за них свій голос. Дякую. Дякую. Ну, з хвилини на хвилину зараз вже зайде наш головний герой. Можливо, в якості наполегливого прохання звертаюсь до нашої аудиторії. Ми ще нагадаємо про те, де нас можна бачити. Ми ще нагадаємо про те, як нам можна ставити запитання. Ключова платформа у нас Facebook. Заходьте, пишіть. Протягом 2 годин ми будемо дуже часто звертатись до тих запитань, які будуть надходити онлайн.
До аудиторії моє до вас наполегливе прохання. Будьте злі до політика. Не любіть його. Політик не має відчувати, що ви його якось толерантно до нього ставитесь. Будьте вічливі, але злі. А пам'ятаєте, не беспокойся козлодою, вбить буду акуратно, но сильно. От так треба ставитись до політика. Бити акуратно, але чітко. Так, щоб він відчував. Бо коли ви дозволите політику тут відчувати себе комфортно, він вас переміг. Ви, як майбутні журналісти, мусите пам'ятати ключовий меседж. Ви проти політика, будь-якого політика. Якщо він відчуває, що ви проти, він в тонусі. Тоді він починає якісно працювати на вас. Тому будьте активні, будь ласка, піднімайтесь до розмови. Самі можете дописувати до Фейсбуку. Ні, його ще нема. Віталій, напевно, що зараз до нас зайде. І ми, власне, почнемо першу порцію приємностей. Ну, чи неприємностей? Ну, спочатку будуть приємності. Приємності? Сподіваємось, правильно? Так. Мені здається, що насправді, якщо є ще якась думка в аудиторії, ми можемо її задати і озвучити, тому що насправді... Інга сьогодні в ролі доброї феї, я зрозумів. Одне ще, хтось, якщо хоче, ремарка, хтось, якщо хоче, можете висловитись. Ну, бажаючих немає, хоча скромний це дивно. Скромний журналіст – це нонсенс. Я розумію, якщо б тут стояв Віталій, і ви побоялися сказати. Чекаємо. 8 секунд. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не британська королева. Я скажу вам, що так, ми його вже бачимо, тому насправді, ну, декілька секунд, насправді декілька секунд, і він з'явиться, вважайте, на такому собі політичному рингу у нашій світі. Запитання в Фейсбуку вже з'являється. Ми... Запитання з'являється, а ми вже вітаємо у нашій студії лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Сиди. Добрий день. Ми вітаємо вас в ефірі. Ми в ефірі протягом 2 годин. Ми вас дуже чекали, вже підготувалися до вашого візиту сюди. І за регламентом наших дебатів кожному гостю ми на початку даємо 2 хвилини, аби він, звичайно, презентував себе. Потім ми будемо ставити вам багато запитань сьогодні, і ви навіть побачите деяку інформацію про себе прямо тут перед вами на екрані. Віталію, чи потрібно ще раз вам нагадати формат, власне, що у нас далі буде відбуватися? Нагадайте мені, будь ласка. Гаразд. Спочатку... Я знаєте що, куди я їхав, ну так, більш представляв собі, але зараз я приїхав, думаю, гарний, дуже гарний формат. Опа! Так що... Зараз ви матимете 2 хвилини на те, щоб сказати все те, що ви вважаєте за потрібне. Так. 2 хвилини. Потім. Оскільки ключова мета нашого зібрання – це дати можливість вам відповісти на запитання з областей, з регіонів. Активні люди з 25 областей, але частину цих запитань будемо переповідати ми. Ну, тут певна ротація, черга, тобто 10 запитань будуть озвучувати я та Інга. Але, в принципі, це запитання так само не від нас особисто, ми їх передаємо, ретранслюємо. Після того, якщо зорі зійдуться і все буде нормально зі зв'язком, через скайп ми будемо отримувати прямі вімкнення, будемо чути запитання там. Крім того, у нас є Фейсбук. Відкритий, ви бачите його. Так, от відкритий Facebook доступ. Все це є, кожен може побачити і перевірити. Запитання будуть надходити з Фейсбуку. І запитання з нашої аудиторії. Все це ми будемо якимось чином замішувати, і відповідно на таке потрійне спілкування ми витратимо 2 години. Добре. Після того ви отримаєте заключні 2 хвилини, протягом яких знову зможете сказати все те, що вважаєте за потрібне з приводу сьогоднішньої дискусії і взагалі з приводу того, що вважаєте за потрібне. Все просто. Але зараз у вас на початку, перші, я звичайно, дві перші 2 хвилини. Вони ваші.
По-перше, я хотів би всіх привітати. Дуже дякую, такий великий інтерес. Я сподіваюся, що багато буде запитань. Багато тих речей, які цікавлять людей. Я впевнений в тому, що питання можуть бути дуже різного напрямку. Що стосується політичної напрямок, що стосується спортивних. Я знаю, що багато людей декілька днів тому дивились трансляцію, тримали кулаки. Я дуже радий, що там, де ми з братом виступаємо, це був і Нью-Йорк, Сполучені Штати, Лас-Вегас, Лос-Анджелес, Лондон, Британія, Швейцарія, Берн, Польща, Німеччина. І зараз в Москві також піднявся український прапор, пролунав український гімн. Ми дуже раді, що і робимо все для того, щоб гімн та прапор завжди були переможними. Я дякую всім тим, хто підтримував, тримав кулаки. І дуже радий, що перемога була. Зараз, я так, знаєте, бій був окремо, тому що перемогти перемагав, але розсічення супротивника не дало можливості. Що стосується спорту, що стосується політики, що стосується майбутнього, тому що це найцікавіше і найважливіше, яким ми хочемо бачити завтрашній день. Ми бачимо, що сьогодні відбувається. Ми бачимо, які речі є в нашому суспільстві, і ми хочемо змінити багато людей, багато речей. Я знаю, що тих людей, які використовують Фейсбук, я знаю, що я бачу зараз в аудиторії багато молодих людей, тих людей, від кого залежить майбутнє, наше з вами майбутнє, майбутнє нашої країни. І від громадянської позиції, від ставлення до багатьох речей залежить майбутнє, залежить від кожного з нас. Якщо хтось думає, що залежить від когось, ні. Кожен з нас відповідає. І я знаю краще, ніж хто, тільки в боротьбі можна отримати перемогу, якщо ти будеш боротися. Якщо будеш чекати, на жаль, нічого не відбудеться. Дякую, перше слово. Час вийшов. Регламент у нас буде доволі жорсткий. А тепер, напевно, що оскільки ми вже, здається, розклали весь регламент, Інга, то, можливо, нагадай платформи, де нас транслюють. І так, тоді вже буде перше запитання. Насправді, інформація і для людей, які сьогодні нас дивляться, бачать і для вас. Сьогодні наша онлайн-трансляція дебатів відбувається на сторінці Facebook Campus 3.0, де, власне, як ви бачите, люди ставлять свої запитання. Це також Twitter-трансляція, де можна знайти багато запитань та коментарів. А також трансляція відбувається на нашій медіаплатформі campus3.0.org та сайтах інформаційних партнерів, яким ми дуже дякуємо за підтримку онлайн-дебатів. Це «Українська правда», це «Кореспондент.нет», це «Elect.ua.org», це «Телекритика», «TVI», «LB.ua», «Радіо Свобода», «Український тиждень», за що їм, звичайно, окрема велика подяка. І тепер моє перше запитання буде не до вас, а до нашої редакторської групи. Чи можемо ми показати візитку? Бо перед тим готові, так? Власне, візитка. Хто такий Віталій? Як політик, не тільки як спортсмен, можливо, навіть більше як політик, аніж спортсмен. Віталій Кличко – найвідоміший український боксер-політик та політичний боксер. Завоював безліч нагород та розділив разом зі своїм братом Володимиром вершину світового професійного боксу. Тепер Кличко-старший прямує на олімп політичний. Проте, якщо на боксерському ринзі Віталій Кличко звик перемагати швидким нокаутом, то на ринзі політичному його чекала довга та виснажлива боротьба за очки, тобто за прихильність виборців. І не завжди вона виявлялась переможною. Перший бій Кличка-політика відбувся ще у 2006 році. Тоді він очолив блок «Пора ПРП» та балотувався одночасно до Верховної Ради та Київради. Проте наскоком підкорити серця виборців всієї України не вдалося. До парламенту Кличко не пройшов, але зумів сформувати власну фракцію у Київраді. 2008 року Віталій вдруге претендував на титул київського міського голови, але програв бій своєму головному супротивнику Леоніду Черновецькому. На виборах блок Кличка зайняв лише третє місце. Проте Віталію вдалося провести до Київради 12 своїх однодумців та знову сформувати фракцію. Пізніше вона запам'ятається гострим протистоянням із молодою командою одіозного градоначальника.
Сьогодні Віталій Кличко знову піднімає планку своїх політичних амбіцій. Очолювана ним партія «Удар» балотується до Верховної Ради та обіцяє зробити політику щирою. У програмі партії обіцянки забезпечити гендерну рівність українців та привести країну до Європейського Союзу. Проте шлях до мети Віталія обіцяє бути непростим. Опоненти завдають йому все нових та нових політичних ударів. Іменитому боксеру закидають відсутність чіткої ідеології партії, наявність у списках потенційних тушок та можливу співпрацю із партією регіонів. Незважаючи на це, «Удар», за свідченнями соціологів, може зайняти третє місце завдяки саме своєму потужному лідеру. Друзі характеризують Віталія як справжнього героя України, патріота, європейця і навіть євроатлантиста, який готовий багато працювати над собою. Але чи зможе Віталій та його партія витримати удари супротивників та дійти до переможного кінця, покажуть тільки вибори, і не тільки парламентські. От і все. Ви погоджуєтесь з тим, що зараз прозвучало? Я не хочу дискутувати. Час буде, багато, 2 години на дискусію. Дві години, мені обіцяли, що в четвертий я вже звільнюсь, тому що у мене там наступна зустріч. Ну, добре. Знаєте що? Можна говорити про перемоги, можна говорити про поразки, але кожен крок, він дає досвід дуже великий для наступних кроків. І з одного боку можна дивитись на стакан напівповний, напівпорожній. І взагалі я згоден з тим, що зараз ми подивилися, але я впевнений в тому, що ми зможемо більш широко відкрити те, що там звинувачення є наші політичні сили в тому, що нема програми, нема політичної платформи, є потенційні тушки, є якась імовірна співпраця. Тобто це, знаєте, це боротьба. Пане життя Віталій, це боротьба. І в цьому напрямку я впевнений. Ви зараз витратите свій запал спортсмена. Ні, у мене його вистачає. А потім ви не будете відповідати на запитання залу. Я зрозумів, цілком ви погоджуєтесь на візитку, цілком але... Цілком погоджуюсь, але є момент. Як все інше ми будемо з'ясовувати. Як висвітлено, я думаю, що 100% нам потрібно чітко віддати відповідь на багато питань, які були зараз так звано освітлені. Ну, сподіваємося, що нам вдасться з'ясувати все це під час ефіру. Ми вже втратили деякий час. У нас є перших 10 запитань з Віталієм, які ставили з різних частин нашої країни. Ми їх будемо озвучувати зараз по черзі. Але враховуючи, що ми вже, на жаль, втратили деякий час, давайте будемо дуже лаконічними, короткими, тому що запитань дуже багато, і вони вже є і в соціальних мережах, і тут в студії. Отже, наше перше питання, якщо ви готові. Ви постійно натякаєте на те, що ви завершуєте свою спортивну кар'єру, але жодного разу не конкретизуєте дату, відтягуючи або просто не відповідаючи на запитання «коли». Алла Пугачова йде на пенсію вже не один рік. Чи не вийде так, що спортсмен Віталій Кличко буде використовувати підставу для звернення на себе уваги? Я йду на пенсію з боксу, я там складаю рукавички. Років ще зо два до президентських виборів. Чи все ж таки ви наважитесь поставити цю крапку зараз? Ви хочете, щоб я зробив крапку зараз, чи хтось там, одні люди кажуть, продовжує кар'єру, інші не продовжує. Одне хочу сказати. Я колись, мені було 25 років, хотів закінчити кар'єру, і хтось, коли б мені сказав, що я буду боксувати до 40, я б ніколи не повірив. Але одне хочу сказати, що час іде, і я сам відчуваю, що вічно боксувати неможливо. Я впевнений в тому, що кар'єра, вона вже підійшла до кінця. І кожен хоче сказати, коли це крапка. Так зараз чи перед президентськими виборами? До президентських будуть... 2015 рік. році. Так. Зараз чи через 2 роки? Одне хочу сказати, до 2015 року я боксувати не буду. І я не впевнений, буду ли я боксувати в наступному році. Також не впевнений. І я не впевнений в тому, буду ли ще боксувати. Також не впевнений. Але я сам вирішу, коли зробити прес-конференцію, на якій я можу подякувати всім, хто мене підтримував за мою спортивну кар'єру. Це залежить від мене. Конструктив є до 2015 року.
Ні. Наступне запитання. Ми чекаємо прес-конференцію. А у вас є багато можливостей спілкуватися з високопосадовцями. Ви з ними спілкуєтесь. Ви були 2 роки радником одного з президентів України Віктора Ющенка. А як часто ви говорили з ними по державним справам і взагалі справам, які стосуються України? І коли ви останній раз з кимось з високопосадовцем, наприклад, з Віктором Януковичем або з главою адміністрації президента, розмовляли про майбутнє нашої країни і говорили або радили, можливо, щось їм зробити для того, аби поліпшити стан в Україні? Останній раз президента України я бачив після того, як його вибрали президентом України, це була я був присутній в українському домі. Після цього з президентом ми не спілкувалися. З високопосадовцями на сьогоднішній день я спілкуюсь тільки лише в Київраді, місцево рівне. Спілкування з... таким чином виглядає, що на сьогоднішній день посадовці, вони знають краще, ніж хто, що їм робити. Вони знають, що потребує люди, що потребує Україна, і роблять те, що вони вважають корисним для України, нікого про це не питаючи. І в цьому напрямку ми бачимо реформи, які нам спускають згори. Пенсійна реформа, як коли повишають вік, кажуть, ну якщо до Європи йдемо, будемо повишати пенсійний вік до європейського рівня, але забули, що умови життя в Україні зовсім інші. І не кожен українець зможе дожити, відчути, що таке пенсійна реформа, тільки тому, що не доживе до пенсійного віку. Потім реформа освіти така ж сама була. Потім податкова реформа, коли нікого не питали, і реакцію на ці реформи ми знаємо. Тобто чиновники на сьогоднішній день, у мене таке враження, вони не спілкуються ні з ким, вони краще, ніж хто, знають, що потребує суспільство, і спускають реформи зверху. Добре, повернемося до питання. Ви 2 роки були радником президента України, а у вас була така можливість, я впевнена, з ним спілкуватися. Найважливіше, про що ви говорили з ним в час його президентства, адже ви підтримували тоді ключова порада, яку ви зробили, він почув і зробив. Я багато приймав участь на заходах, які стосувалися Євро-2012. І відверто хочу сказати, що ці заходи більш мені нагадували перетягування канату, хто буде відповідальний, за який напрямок, і присутність тих людей, які повинні керувати цим процесом. Одне хочу сказати – що всі ці поради, які були висловлені, вони не сприймались, тому що були люди, які приймали рішення, незважаючи на ці засідання. А засідання проходили в умовах, тобто їх потрібно було проводити. Всі скликались, але потім рішення приймалось те, яке було нужно тим чи іншим посадовим особам. Ясно, дякую. Тобто час, коли я був радником президента Ющенка, я хочу сказати, коли я йшов до адміністрації президента, це був втрачений час. Дякуємо. Наступне запитання. Низка провладних депутатів хизуються і стверджують, що знаходять спонсорів удару. Можливо, не персонально вам, а удару. Низка аналітиків, знаючи українських олігархів і знаючи практику в Україні олігархів розкладати яйця в різні кошики, говорять про те, що або на загал удар, або певних конкретних кандидатів в депутати від удару просувають, фінансують, допомагають їхньому просуванню. Ну, наприклад, Коломойський. Він любить фінансувати одразу кілька сил. Наприклад, Пінчук. Ваша відповідь. Знаєте що? Я декілька днів тому прочитав таку інформацію, де журналісти, вони витягують і хочуть жарені факти. Прочитав в тому, що найближче моє оточення належить одним. Ті люди, яких я вже багато часів знаю, до одних фінансово-промишлених групувань, інші до інших. І я зовсім своїх людей не маю.
І там, знаєте, такі дуже логічні речі. Тобто, одна людина, яку я вже знаю понад 15, 16, 17 років, товаришуємо, йому належить там спортивний клуб, такий відпочинку, і в цьому клубі іноді грає, тобто, я цього не бачив зі слов журналіста, і грає в футбол Сергій Льовочкін. Тобто ця людина, якому це належить, має прямий зв'язок до адміністрації президента. Тобто це людина, його красили там, він людина адміністрації президента. Чіпінога, він спічрайтером Тимошенко, дуже професійна людина, знайомий довгий час, він сидів з людиною, яка була в одному кабінеті, яка має якісь стосунки з сестрою адміністрації Льовочкіною. Тобто ця людина сиділа в ньому в одному кабінеті. Тобто це також ця людина. Віталію, я розумію, можете ручитись за тих людей, котрих підозрюють по регіонах. Ви навіть як лідер партії, ви не можете фізично проконтролювати весь свій перелік. Чи можете? Підписатися під кожним. Відверто хочу сказати. В душу кожному не заглянеш. З кожним я спілкувався окремо. Окремо з кожною людиною. Я дивився в очі кожної людини. Ми проговорювали ключові принципи. Я знаю, ми підбираємо команду по трьом ключовим принципам. Перший. Ця людина повинна горіти, повинна прагнути змін. Вона повинна інвестувати свій час, сили для того, щоб зміни пройшли. Другий принцип – ця людина повинна бути фахівцем. Фахівцем своєї справи вона повинна бути професіоналом. І найважливіше – це моральні якості людини. Я спілкуюсь з кожним, і ризик є. А коли зрадить? Це дуже, зрадить. Ви повірили, моральні якості спілкувалися, руку тисли. А він зайшов в парламент і вас зрадив. Я проходив вже це. Перший раз, коли ми прийшли до Київради, перша сесія, половина фракцій побігла за посадами та за грошми. Половина фракцій. І тому на позачергових виборах я формував особисто, спілкувався з кожним з фракції. І на сьогоднішній день наша фракція, друге скликання, яку я формував сам, найбільша фракція в Київраді. Вона залишилась майже монолітною, тому що було людина одна була виключена, дві людини пішли, але відсоток людей є. І 100% давати гарантію, я впевнений в тому, що не одна людина не може прогарантувати, не один політичний лідер не може прогарантувати 100% за свою партію, що 100% цих людей буде. Я сподіваюся, що кожна людина, яка не тільки мені, публічно, і кожен може подивитись в інтернеті, публічно давав заяву, що буде дотримуватись принципів, які задекларовані партією. Дякую. Буде відстоювати інтереси, які ми перед виборцями, які ми також задекларували. Це присяга. Відповідь є. Я вибачаюсь, ми поставимо наші 10 запитань, і ми повернемося, добре, до студії. Соціологи свідчать, що за останні роки на 10% зріс рівень патріотизму українців. І що нині він складає 82%. Ви знаєте, що в Україні постійно піднімаються питання, якими намагаються розколоти нашу державу. Як ви будете боротися з політиками, які намагаються розколоти цю державу на частини? І зачитаю продовження цього питання. Мені насправді цікаво знати відповідь на це іронічний, цікавий хвостик. Ліричний, так. Ви готові віддати життя за Україну? Але головне перше. Давайте знаєте, не скакати. Що таке Україна? Давайте ми почнемо. Україна – це наша країна. Україна – це ми. Це не будівлі. Це не тільки там дерев'я. Україна – це, по-перше, люди, які живуть в цій країні. Чи не згоден? Люди – це ближче, близькі до нас люди. Це наші родичі, це наші знайомі, це наше життя. І якщо потрібно буде віддати життя за близьких людей, я готовий це зробити. Якщо потрібно буде
віддати життя за ідею, я готов це зробити. І багато прикладів. І багато прикладів вже є в історії. За ідею людина може віддати життя. За гроші ніколи. Я дякую вам за таку конкретну відповідь на це запитання. Я сподіваюся, що автор задоволений, що отримав цю відповідь. А тепер повернемося. То кажуть, що зараз люди в більшості патріотично налаштовані щодо нашої держави. Є люди, які намагаються розколоти цю державу. Як ви будете з ними боротися? Дозвольте, я конкретизую. Просто яскравий приклад розколу держави за мовним питанням. От пан Колісниченко разом з паном Ківаловим протягли в Раді такий закон, який одразу збурив країну, штучно збурив абсолютно, але розкол в дискусії є. От як ви будете, пройшовши в Раду, протидіяти от депутатам такої якості, як я назвав? Я хотів би характеристику дати тим діям, які мотивація, яка є у тих політиків, які розколюють країну. Вони роблять все, щоб звернути до себе увагу. Є проблеми в країні, історичні, ментальні проблеми, язикові проблеми. І політики, знаєте, що вони, щоб звернути, вони щось обіцяли. Повисити соціальні стандарти. Вони обіцяли людям останній раз, нічого не виконали, і щоб відвернути увагу від проблем, які є зараз в Україні, вони піднімають карту, і на сьогоднішній день про ці проблеми ніхто не їх не питає, вони, тобто, так борються за мову, борються за мову, за історію і так далі. Одне хочу сказати, мовне питання, 31 питання, якщо соціологія є. Я впевнений в тому, що на такі питання політики, які піднімають це, вони роблять короткострокові цілі. І вони не стратегічно не мислять. Це перше. На історичне питання повинні відповідати історики, не політики. На питання, мовне питання повинні давати відповідь лінгвісти, а коли політики починають бути лінгвістами, істориками і так далі, ми бачимо, це ні до чого не приводить. Це перше. По-друге, вони отримують симпатію в одному чи іншому регіоні і розколюють, звичайно, розколюють країну, умисно розколюють країну, тому що знають, що ці питання не будуть підтримані іншими. Це політики регіональні, це політики, які не бачать... У них і в назві це зафіксовано. Регіональні, так. Партія регіонів. Це політики, знаєте що, містечкові, можна так назвати, які не бачать глобальний процес, вони не бачать Україну взагалі. Пане Віталію, ви чітко охарактеризували ваше ставлення до самого явища. А я б хотів від вас почути інше. Якщо ви входите в Раду, вам доведеться, і ви опонент партії регіонів, наскільки я розумію, це так? Ми, до речі, в фільмі там були такі звинувачення. Тобто, з вашої риторики, я розумію, ви опонент їхній. Міжстрок. Я багато разів казав, після того, і після тих дій, які робила вже останні роки партія регіонів, вона показала своє справжнє обличчя. І ми задекларували, об'явили це на з'їзді, це неодноразово повторювали. Жодних голосувань, жодної співпраці між партією «Удар» і партією регіонів та її сателітами не може бути. О, і відповідно тут я від вас хочу дуже стислу відповідь. Як ви будете протидіяти черговому закону на кшталт мовного? Ви опозиція, ну припускаємо, якщо опозиція програє вибори. Вони протягують, вони вміють протягувати те, що їм треба. Як ви протидієте? Це блокування, це підійти і в диню дати, пардон. Але ж вони там навіть табуретками б'ються. Тобто і таке протистояння може бути. Як? Наскільки далеко? І, можливо, ви запропонуєте свій механізм протидії опозиціони? Бо зараз опозиції закидають. Вона млява. Чечетов сказав, як котят. Як? Який механізм? Кличко прийшов до Ради і сказав, котят не буде. Механізм тепер буде такий. Який? Знаєте що, це не відстоювання інтересів, коли опозиція не присутня в залі.
Опозиція не присутня в залі голосувань, тобто вони не впливають на процеси. Яким чином можна протидіяти тим процесам, які проходять в Верховній Раді? Тільки брати активну участь. І я впевнений, якщо захищаючи інтереси, я хотів би підкреслити, що ми повинні захищати інтереси в правовому полі. Ми повинні зробити все, щоб правове поле було і воно було непорушене, щоб закони були і виконувались. Не має ніякого значення, який соціальний стан, який у тебе є депутатський значок чи немає його. Ці закони повинні бути. Це перше. По-друге, якщо будуть порушувати закони, ну, по-перше, ми будемо звертатись в правовому полі, щоб ці закони не порушувалися. Якщо буде продовження, ну, я не виключаю, що ми будемо всі методи використовувати, щоб відстоювати інтереси більшості. Конкретизувати. Добре, давайте перейдемо. Я хочу конкретизувати всі методи. От всі, які. І в продовження, назвіть мені, будь ласка, метод. Оці питання, які розколюють країну, да, вони дуже часто в нас піднімаються. Все завершується тим, що голосували не ми, і ми взагалі проти цього закону. Абсолютно всі, хто там сидимо. Яким чином ви будете протидіяти тому, аби голосували за вас та ваших колег? Тому що опозиція, якщо ви зайдете в парламент, опозицію будете не лише ви. Є інші колеги, що? З якими знаєте, вони хочуть працювати. Ви починаєте вже. Якщо ви там залишитесь в меншості, якщо у вас там не буде дуже мало. А модулювати треба? Ми виходимо із того. І у нас є всі шанси на сьогоднішній день, щоб зробити більшість з партіями, які декларують демократичні принципи. Добре, ви зробили більшість. Вашими картками в 50% проголосували за мовний закон, наприклад, знову. Нашими картками? Що ви будете робити? Яким чином? Нашими картками? Ну, почекайте. Ну, тільки що ж проголосували чомусь вся Верховна Рада, а потім сказали, що вся Верховна Рада проти, там, 20% тільки за. Слухайте, як можуть моєю карткою проголосувати, якщо... Ар'єв був в Сполучених Штатах, його картка голосувала тут. Знаєте що, це практика, це ганебна практика. А як? Що ви пропонуєте? Це ганебна практика, коли депутати віддають свої картки і грають на піаніно, так званих, на піаністи, які бігають і тиснуть на кнопки. Я впевнений в тому, що один із перших питань, які ми будемо піднімати, щоб кожен депутат мав право голосувати тільки за себе. І сенсорна кнопка? Неможливість – це персональна кнопка. Персональна кнопка. Ми також вже багато дискутували. Дозвольте зробити паузу. Зараз запитання буде до нашої редакторської групи. Так вже сталося, ми свідомо затягнули наші запитання, бо ми хочемо почути механіку, ми хочемо почути деталі. Це дуже важливо. Політики часто бувають конкретними. Зараз ми можемо перейти до вімкнень, якщо це технічно можливо. Не можемо. Гаразд, все, йдемо далі по нашому графіку. Так. А куди ми... До кого ви зверталися? А отам от сидять от наша редакторська група, вони технічні моменти. Ось бачите, дівчина вам маякує. Вони відстежують наш інтернет, і тому у нас же ж тут, як в тому анекдоті. Готові люди з інших місць задавати питання, вони обов'язково нам про це повідомлять. Штурман прибори, 9, що 9, а що прибори? От приблизно так само. Так, порцію розрядки отримали, наступне запитання. Так, ну... Просто я собі одне викреслюю, в процесі дискусії ми вже автоматично відповіли на запитання можливої співпраці з партією регіонів. Навіть якщо буде коаліційний уряд національної єдності, припустимо, там, ну, Королєвська, можливо, там ще хтось, і ви. Тобто навіть якщо крім партії регіонів залучиться якась ще опозиційна сила, удар в уряд, як його називають, національної єдності, національного порятунку не піде. Коротка відповідь – так, ні. Партія регіонів, Королевська. Партія регіонів, Королевська. Я ще раз... Такої компанії не буде ніколи. Ще раз хочу... Ви мене чули чи ні? Ні, просто я ще так, раз хочу ні. підкреслити. Ще раз хочу підкреслити. Жодних коаліційних домовленостей з партією регіонів та її сателітами ми ніколи не будемо робити. Я ще раз вам хочу повторити. Так що, якщо ви задаєте «да, ні», ні в якому разі. Віталію, звикайте, журналісти дуже вредні люди. Вони будуть часто ставити. Я розумію, що у вас там з моєї сторони ухо там закрите, і може бути воно не чули.
Я чудово і цим чую, все нормально. Далі, Інга, твоє. Продовжуючи тему журналістів, остання історія з телеканалом TVI, нашим партнером. Так. Ми бачили вас, вашу партію на мітингу в підтримку TVI абсолютно там в суботу, да? Це було в суботу, якщо без прапорів, але без прапорів, так, да, але були люди. Я відслідковував все, що відбувається, але в суботу не мог взяти участь. Вибачте, будь ласка. Це не страшно, але якраз. Причина була, поважно приймаємо. Але хочу сказати, це політика, і я впевнений в тому, що кожен з вас погодиться, це командна гра. І від команди залежить дуже багато. Від людей, на яких ти можеш опертись, людей, яким ти можеш довіряти, людей, які мають таке ж саме світогляд, бачення, і з тими, з яким ти можеш піти в розвідку, і не тільки піти, ще повернутись. Продовжимо. То ви готові стати командою для журналістів, які дбають про вільне слово у цій країні, і повернути ліцензію та мовлення телеканалу TVI? Я не готовий, не то, що не готовий. Ми вже підтвердили, і це підтвердили представники, які наші партії, які були на мітингі. І ми завжди, це найголовніше є, також свобода людини, які європейські цінності. Це людина, її свобода, і одна із ключових речей демократичної країни – це свобода преси. І впевнений в тому, що я особисто, і як я особисто, партія Український демократичний альянс за реформи завжди підтримує свободу преси, тому що це основна ключова річ демократичної країни. Якщо у нас не буде свободи преси, ми можемо говорити про будь-яку країну авторитарну, диктатуру і так далі, но не демократичну. Зрозуміло. Канал майже вмирає. Ви були на мітингу, але мітинг – це остання справа, яку роблять для того, аби вирішити проблему. Що ви готові зробити для того, аби зараз захистити цей телеканал? Що ми можемо зробити? Це найважливіше, якщо одна людина не може щось зробити, ми можемо зробити дві людини набагато сильніше, ніж одна. Коли нас двоє, коли 10, коли сотня, коли нас тисячі, сотні тисяч, мільйони, ніяка влада не зможе з цим справитися. Я впевнений в тому, що далі ми повинні всі підтримувати і, якщо потрібно буде, відстоювати інтереси. В першу чергу, це інтереси нашого майбутнього, демократичної країни. Давайте змінимо ракурс. Ми все про нас та про нас, але тут якимось чином, в ту десятку запитань затисалося, ну, цікаво. Мені насправді реально цікаво почути ваше ставлення до цієї ситуації. Цитую повністю. Як би ви прокоментували нинішню ситуацію в Сирії і чим можна допомогти сирійському народу? От тільки якому народу? Той, хто за Башара, чи той, хто проти Башара? Тут ставлення до ситуації. Знаєте що, є гарне прислів'я. Саме поганий мір краще, ніж сама гарна війна. Коли війна, гибнуть люди. І ситуація дуже непроста. Ми можемо зараз проговорити ситуацію в Афганістані. Ми можемо проговорювати ситуацію на Ближньому Сході, можемо проговорити ситуацію в Сирії, Іран, Ізраїль і так далі. Але я впевнений в тому, що на сьогоднішній день перед нами стоять набагато важливіші питання для нас, українців. Ми яким чином я повинен аналізувати цю ситуацію? От, ну, давайте я спрощу, знову ж таки, давайте я спрощу, просто переформулюю, ви абсолютно, ви не є фахівцем, глибоким фахівцем в міжнародних відносинах. Якщо ви не готові дати відповідь на це запитання, не вивчаючи тло, зачекайте, так і кажіть, я не готовий дати обґрунтовану відповідь. Це для політика так само нормально. Ви кажете, що гарний, поганий мир все одно краще, ніж там гарна війна, там маленька, переможна і так далі. Якщо зараз, що зараз краще для Сирії? Або якщо світова спільнота йде на домовленості з чинною сирійською владою,
лишає чинну сирійську владу в спокої, не тисне на Сирію, і там більш-менш знову організовується той самий поганий мир, який був і до війни, це один варіант. Чи варіант другий – це сценарій лівійський. Коли швидке військове втручання, скидання влади, організація виборів і так далі. Ну, тобто він кривавіший, але ніхто не дає гарантію, що режим Асада лагідний і пухнастий. Тобто, якщо ви готові, скажіть «готовий» і що вагоміше. Якщо не готові, кажіть «я не готовий дати відповідь». Це нормально. Я впевнений в тому, що на сьогоднішній день сирійські міжнародна підтримка. У нас є різними міжнародні підтримки. З одного боку є інтереси Сполучених Штатів, зовсім відрізняються інтереси Росії, що стосується Сирії. Ну, Росія провладна, тобто Росія з одного боку, а ООН з іншого боку. Я впевнений, що в даному напрямку, якщо Сирія входить до Міжнародної організації Об'єднаних Націй, то повинна виконувати ті дії, які і рекомендації, які міжнародна організація дає в цьому напрямку. Відповідь є. Дякую. Повертаємося до ситуації в Україні. Я думаю, що на цьому будемо завершувати. Ви людина, одна з небагатьох нині представників політичних партій, які йдуть до парламенту, яка зрозуміла, яким чином заробляла кошти і яким чином має свої статки. Це не викликає ні в кого жодних питань, але ну от поставили до вас запитання. Підкажіть, будь ласка, просто якщо ви можете назвати будь-яку приблизну цифру, не обов'язково конкретну, яку суму грошей витрачає ваша родина на місяць? Це, знаєте, що це потрібно жінку мою запросити. Вона більш... А ви скільки в тумбочці лишаєте? Вона то з тумбочки бере, а скільки ви туди кладете? Вона з банку, вона володіє всіми грошами, вони лежать в банку. І вона має 100% доступ і розпоряджається. Ну, це вона може дати 100% відповідь, скільки грошей. Ну, знаєте, що це гроші, по-перше, на одягнутися, освіта для дітей. Тобто ви не можете назвати конкретну цифру? Ну, це не проблема. Якщо я дружина, знаю, я підраховую. Ну. Все, це не проблема. Дякуємо за відповідь, яку ви мали тільки що. Зараз ми, мабуть, перейдемо до ролику. Так, ще один елемент. Так, ще один елемент, котрий ми просто забули згадати на початку. А цей елемент називається «Глас народу». Тобто наші колеги пішли в народ по вулиці і запитали, чи я, скільки я все правильно розумію, що ви знаєте про партію «Удар»? Або там не знаєте, що ви думаєте про те, що декларує, і те, що робить партія «Удар» на чолі з її лідером. Vox Populi, прошу редакторську групу показати, що відповів народ. Ну, звичайно, я чула це на наш відомий боксер. Скажімо так, позитивно. В принципі, мало знакомо, але, по-моєму, положительно. Сложно сказать, я вообще не знаю, в чем состоит его деятельность. Он боксер, просто я не представляю его в роли политика. Ну, Виталий Кличко может сейчас подобрать компанию под себя, потому что он умный человек. Я думаю, что ему дано больше в спортивній. Ну, він не має якоїсь своєї конкретної програми, які конкретні дії будуть. Він просто каже, що буде щось нове, а що буде нове. Мені він як чоловік і як партія дуже симпатичний. Якщо у нього вийде, пусть, пожалуйста, займається політикою. Себе відчувала якусь довіру до того, що його партія ще змінить, не можу сказати. В деякому контексті було б і непогано, якщо він пішов би політику, але тільки не зараз. Тому що зараз більше політиканства, а не політики. Ну, йому ж не раз задавали питання, чому він рекламує чернігівське пиво, наприклад. Я вважаю це неправильним. Він вивчає мови, мені це дуже імпонує. Бачила його не раз інтерв'ю, чула точніше, він розмовляє українською мовою, мені це дуже імпонує. Ну, от як політик, не знаю, як боксер він хороший. Ну, він же скриває свій бізнес. Всі думають, що у нього тільки мільйони, які за бої взяти. Ну, бокс, зрозуміло, а де команда політична? Подобається як людина. Ну, мені подобається взагалі, в принципі. Спорт і політика як-то несовмістимі речі.
Но посмотрим, что из этого выйдет. Вообще, мне нравится, я его поддерживаю. Мне нравится. Я думаю, что за ним будущее Украины. Звичайно, чула, да. Ну, бажаю йому успіху. Хотілося б, щоб він щось допоміг нашій країні якось. Ви можете розшифрувати? О, Господи, ребята, ні. Не можу. Спасибо. Кампус 3.0. Ваші враження? Особливо, особливо останнього кадру, я думаю, що у вас є враження. Ви знаєте, що ми 100%, знайдемо цю дівчину, обов'язково. Обов'язково. А що буде з дівчиною, коли ви її знайдете? З дівчиною? Ну, якщо. Ну, поцілуємо і скажемо, і розповімо, що означає Український демократичний альянс за реформи. Я знаю, що наше завдання, ми можемо посміхатись, але наше завдання. Чому удар? Ну, не тому, що Кличко, я хочу розповісти дуже коротко. Наша партія називалась «Нова країна». Знаєте, скільки партій? «Нова країна», «Сильна країна», «Трудова Україна» і так далі. Більше біля 200 партій в Україні. Я казав з хлопцями, з якими ми зібрались, нам потрібна така назва, щоб, знаєте, як гвоздь забити, щоб один раз почув і ніколи не забув. Ну таке, знаєте, ну як удар. Дівчина сиділа біля мене, вона закінчила Києво-Могилянку, вона каже, удар. Ну, слухайте, хлопці, а ми українці? Кажемо, ну, звичайно, якісь сумніви є. Ми розуміємо, що тільки разом ми зможемо зробити зміни в країні. Так? Ми розуміємо, що ми за демократичну країну, за демократичні зміни. Так? Ми розуміємо, тільки через реформи ми зможемо зробити зміни в Україні. Так? Ну, от вам абревіатура партії «Удар» – Український демократичний альянс за реформи. Чудово. Ну, знаєте, що чемпіон світу з боксу, партія «Удар», там будуть жартувати, підкалувати. Спочатку жартували, підкалували, зараз вже ні. Але наше завдання. Наше завдання. Ну, тому що велика підтримка людей. Найважливіше, що у нас є, це довіра і репутація. І найважливіше завдання, яке є, я зараз ще раз чув, я знаю це. Нам потрібно довести до кожного, хто ми, для чого ми прийшли, яка наша мета, яка наша програма, яка платформа, для чого ми прийшли в політику, що ми хочемо змінити. Довести це до кожного виборця. Тільки тоді ми зможемо досягти той мети, яку поставили перед собою. Але на сьогоднішній день багато людей чули, вони не знають складову. І ця дівчина, яка сидить в палатки. Яка рекламує, до речі, вашу партію? Вона не рекламує, я не знаю. Була пуста палатка, вона там сіла і так це спеціально. Ні, вона була. Якщо ми помітили, вона була в червоній футболці. Я не звернув увагу. Але це ще раз доказує, що нам потрібно більш працювати з людьми. Наша партія тільки два роки тому ми заснували партію. І ну, нам потрібно ще час, щоб довести всі ці речі, які зараз, про які я зараз говорю. Добре, дякуємо вам. Найперше, довести речі з людьми, які працюють на вас. Я маю питання до редакторської групи. Ми з'єднуємося з... Да? У нас є Юлія Еліна на зв'язку з Донецька. Юлія, ми готові почути ваше питання. Доброго дня, пане Віталію. Тож, моє запитання буде щодо вашої програми. Читаючи її, я натрапила на дуже цікавий пункт, я його навіть процитую. Зобов'язати саме чиновника, а не громадянина, збирати усі необхідні довідки. Ви вважаєте доцільним, що замість того, щоб виконувати безпосередньо свої прямі обов'язки, чиновник буде бігати та збирати довідки не для однієї людини, а для сотень, а може й тисяч людей? Вибачте, але це буде вже не посада чиновника, а посада довідкозбирача. Тож, як це буде реалізовано? Ви плануєте збільшити заробітну платню та надати службове авто цій людині? Дякую. Дякую вам. Ну, не таємниця, що багато чиновників на сьогоднішній день використовують свої посади для того, для власного збагачення. І дуже дивно виглядає, коли багато чиновників, отримуючи 5, ну добре, 10, залежно від посади, тисяч гривень, їздять і не ховають цього на авто, які коштують сотні тисяч американських доларів. Питання,
гроші звідки? Ніхто ці питання чиновникам не задає, але всі розуміють, звідки. І на сьогоднішній день склалася така ганебна ситуація, що багато людей йдуть працювати в державні органи тільки з одною метою – отримати вплив, отримати гроші. Це бізнес. І це питання ми вивчали, як ми можемо це побороти. Для цього ми вивчали опит, досвід Грузії, подорожували в Грузію. І багато з вас, хто бачить на сьогоднішній день багато плакатів партії «Удар», люстрація влади. Ті чиновники, які були при владі багато часу, не справилися, не виконували свої обов'язки. Були задіяні в корумповані схеми, повинні піти, повинні бути звільнені. Я впевнений в тому, що ті напрямок, який зробила Грузія, це є один із напрямків, який ми повинні також повторити. Звільнити чиновників, які не виконали свої обов'язки, ті чиновники, які був в корупційних схемах, ті, які був звинувачений чи мав відношення до корупційних схем, повинен бути притягнутий до кримінальної відповідальності і звільнений та притягнутий до кримінальної відповідальності. Оновлення не тільки влади, а оновлення також апарату. Саакашвілі пішов цим шляхом і багато критики. Можна там однозначно відноситись до нього. Коли дівчина, якій близько 30 років очолює міністерство і працює міністром, там багато людей кажуть, що вона не має достатнього досвіду. Але якщо людина прагне, якщо людина має гарну освіту, якщо вона бере на себе зобов'язання, такі шанси повинні давати. Грузини це зробили, і ми бачимо, це працює. Працює дуже непогано. Ви постійно говорите про Грузію. Грузія набагато менша країна, ніж Україна. Їм треба було для цього трохи більше, ніж 3 роки. Скільки часу потрібно буде вам для цього? Я чув про це дуже багато. І я, знаєте, на зустрічі в Саакашвілі я казав, знаєте що, скільки той Грузії? 4,5 мільйони. Нас в 10 разів більше. Нам набагато складніше це зробити. І знаєте, що Саакашвілі відповів? Ні, Віталій, ти помиляєшся. Помиляєшся, тому що нам це було зробити набагато складніше. Розробити ці зв'язки, знаєте, кавказькі зв'язки. Він каже, кого я не почав чіпати, це був родич, це був знайомий, це був якийсь друг друга і так далі. І це потрібно було показати приклад себе. Ніяких преференцій ні для кого нема. Є чіткі задекларовані правила. І всі повинні чи працювати по цим правилам, чи виходити з державних установ. Це працює. Багато людей було звільнено. Це дійсно. Але ми бачимо результат. І знаєте, що я останній раз був... Чому я багато говорю про Грузію? Я був дуже дійсно шокований. Таке я тільки бачив в Лас-Вегасі. Я був 5 років назад в Грузії. Останній раз. Я в травні цього року прилетів до Грузії, я був шокований, я не думав, що за 5 років можна змінити так багато в країні. Але найважливіше, що вдалося Саакашвілі, він змінив менталітет людей. Вони знають, що кожен з них впливає на ситуацію на своїй вулиці, в своєму місті, в своїй країні. І відповідальність, яку чує кожен, це, знаєте що, змінити кавказький менталітет, я хочу сказати, і тому говорять дуже часто про Грузію, і вивчаємо ті реформи, які пройшли в Грузії. Одне хочу сказати, довіра до міліції більш, ніж довіра до церкви, корупція нуль, це вже багато чого говорить. Дякую, ми отримали відповідь. Пане Віталію, одне прохання.
Я знав, що якщо тут не буде годинника мого пісочного, 5 хвилин до відповіді. Ми заговорились. І вперше його немає. Його вперше немає, і ми заговорились. Ну, але давайте просто лаконічніше будемо, бо ви ж поспішаєте так само. Давайте звернемося до Фейсбуку. Наступне запитання. Мені здається, воно цікаво. Одразу дві людини. Сергій Окунь і Вікторія Журавльова. Задає запитання, ви згадали про кадри і вашу довіру до кадрів. Власне, запитання. Очень хотілося б задати Віталію Володимировичу вопрос, знає ли он о тяжелейшій ситуації і розвалі в рядах удара в Донецькій області? Знає ли он о председателі удара в Донецькій Фірсов Єгор Павлович? Як он дискредитує партію, сливає її під партію регіонів? Що он збирається робити? Тобто, що ви збираєтесь робити щодо пана Фірсова, номера 37 в списку удару? Чим він так важливий для партії, якщо ви не втрутились досі в цю ситуацію? На сьогоднішній день нашу партію стараються з нами боротися. Я вчора зустрічався з представником Запоріжжя. 4 уголовні справи зараз завели. Преслідування йде. Одних наших побили. Не дають зустріч, не дають зустрічатись з людьми. Більш того, Володимир, мій брат, також подорожував зараз, відкривав спортивний майданчик і захотів зустрітися зі студентами. Не дали можливість зустрітись. Бажання було з двох сторон. І студенти хотіли зустрітись, Володимир хотів зустрітись. Не відбулося. А Фірсова цю ситуацію ви знаєте? Одну хвилинку. Заклюють бікборди, погрожують тим власникам бікбордів, якщо там буде ситуація реклама удару, то також будуть великі неприємності. Це зовнішня боротьба. Дуже велика. І дуже не подобається, що підтримка людей є. Дуже не подобається те, що рейтинг росте. З іншого боку, якщо зовнішне не виходить, тому що команда сплочена і ми кожен відстоюємо один одного, нас починають розшатувати ізнутрі. Третина збирається виходити з удару. Ви знаєте, хто винен там? Чи це заслані казачки, чи пан Фірсов, якого тут згадали, можемо його так само згадувати, чи він не відповідає своїй посаді, чи він щось не те робить? Ви володієте ситуацією чи ні? Якщо ні, я одне хочу сказати, до нас, нам, знаєте, як розшатують? Київська область приходять, кажуть, ця людина погана, ця погана, це люди неправильно роблять, ми будемо піднімати 2-3 людини, починають піднімати, потім писати в Фейсбук. Дійсно, ми ніколи не займалися партійним будівництвом. Дійсно, це нова справа. Дійсно, ми зробимо все для того, щоб зробити нашу команду і сформувати нашу команду від людей, які відповідають ключовим критеріям, тих людей, які будуть підтримувати один одного. Але я впевнений в тому, що нас стараються розкачати ізнутрі. Коли є люди, які... Скажіть, я зрозумів, пане Віталію, ви чув, що там є напруга. Я чув, що там є напруга. Хто правий, зараз... цей Фірсов чи та третина удару Донецького, які хочуть вийти з вашої партії? От ви мені це скажіть. Або ви просто скажіть, що я не знаю, приїду, розберусь, накажу. Я чув про цю ситуацію, зараз повернувся, чув про цю ситуацію, що там є напруга. І на ближчий час ми винесемо вердикт, якщо можна сказати, по цій ситуації. Одну річ хочу сказати, якщо ми будемо розшатувати нашу партію знутрі, то буде дуже тяжко. І нам результат можуть дати, показати, ефективна ця робота була чи ні. Тільки 28 жовтня. Дякую. Результати виборів. Дякуємо. Часу стає все менше і менше. У нас є запитання, які зараз на зв'язку з нами з областей. Потім ми перейдемо до залу. Це Олексій Француз з міста Чернігів. Олексій, будь ласка, ваше запитання. І дуже стисло намагаємося. Вітаю всіх, хто знаходиться в студії, а також стежить за ефіром. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, я мені з опозицією через особисту образу, яка пов'язана з тим, що під час виборів у березні 2008 року мера столиці Юлія Володимирівна Тимошенко проігнорувала пропозиції Віктора Балоги підтримати вас, адже через це ви мером так і не стали. Дякую. Хочу, будь ласка, я не зрозумів питання. Яке питання? Ще раз можете конкретно... Якщо Олексій на зв'язку, питання стосовно... Одне, ну, якщо його... Чиї особиста образа? Особистий момент. Чи не ображені ви на позицію за те, що тоді вас не підтримали, як мера Києва?
Ви знаєте, я впевнений в тому, що це була 100% помилка. І в результаті цієї помилки фракція БЮТ ініціювала в Верховній Раді позачергові вибори для того, щоб утиснути пана Черновецького з виборів. Так, а ви ображені чи ні? Є особистий цей момент? Тобто те, що там щось було не так, ми вже повинні... історія розсудила. А ви на особистісному рівні до Турчинова приходили і казали? На особистісному рівні я ніякої образи немає, але ми повинні робити висновки з минулого, щоб не робити таких помилок в майбутньому. Добре, дякуємо. Питання зі студії. Тільки представляйтеся, будь ласка. Мене звати Інна Борзила, я є учасником руху «Чесно». Відомо, що партія «Удар» є єдиною політичною силою, яка повною мірою прийняла наші вимоги, вимоги громадськості до політиків. Ви підписали відповідний договір з нами. Ви навіть відкрили для попереднього ознайомлення свої політичні списки і пізніше прибрали звідти багатьох людей, які, на думку громадськості, не відповідали і не були доброчесними. Але врешті, побачивши списки «Удару», ми побачили там такі елементи старої системи, які ви себе протиставляєте. Як, наприклад, Едуард Гурвіц, якого Українська Гельсінська спілка з прав людини визнала найбільшим правопорушником прав людини в Україні в 2009 році. Так само він не оприлюднює свої джерела доходу і понад 4 роки він був сумісником посад. Як, наприклад, Сергій Куніцин, стиль життя якого не відповідає за декларованим доходом. Це той випадок, про який ви казали. Він 20 років був виключно державним службовцем, при цьому має будинок вартістю мільйон доларів, машини, коштовності і так далі, хоча ці не задекларовані статки. Так само він був, є інформація розслідування слідчої комісії Верховної Ради, що він був причетний до рейдерського захвату заводів. Так само Іщенко Валерій, який задекларував за цей рік 12 мільйонів подарунків і призів. При цьому 12 мільйонів гривень, при цьому не аргументуючи, що це саме. Скажіть мені, будь ласка, як такі люди потрапили до списку нової політичної сили? Як ви взяли людей з таким тяжким багажем минулого? І як ви можете нести за них відповідальність і вести їх до парламенту? Дякую. Чітка відповідь. Валерій Іщенко. Він є підприємцем, і ніяких питань до нього, як до це інформація, яку я володію. Тому що він є депутатом Київради, і ми знайомі, ми сидимо поряд з ним на сесіях, я знаю вже багато років. Одне можу сказати, що та інформація, яку зараз сказали, вона нам, я перший раз про це чую. І вибачте, будь ласка, і ніяких питань у податкової до нього в цьому напрямку не було. Я впевнений, що я не можу зараз і не хочу ігнорувати ваше питання. Я впевнений в тому, що я зроблю, не впевнений, я гарантую вам, що я зроблю сьогодні чи завтра зустріч з Валерієм, де він повинен пояснити, що це були за подарунки, і цю інформацію ми можемо оприлюднити. Тому я ще раз хочу підкреслити, ми за принципи відкритої політики, щоб політика була прозора. Іншого шляху України немає. Що стосується пана Куніцина, ми підписали угоду з афганцями, з рухом афганців, і пан Куніцин був видвинут представником партії афганців, з якими ми співпрацюємо. Те, що стосується до будинку мільйона доларів, кажуть, я таку ж інформацію хочу. Це публічні джерела, ми аналізували засоби масової інформації, ви ж знаєте, ми проводимо до роботи чесно, і от, ну, за попередніми, це знають виборці. Так само там пан Едуард Гурвіц, Артур Палатний, вибачте, і так далі. Тобто є ще питання, є куди вдосконалюватись. І ми б хотіли на вас дивитися з надією. Дуже коротко. Я зараз стикнувся з тою проблемою, що розвішують ярлики на
Дійсно, ми можемо подивитись на кожну людину. На кожну людину можна розвісити ярлики, і ця людина не приходить там з тих джерел взяти інформація, що ця людина там некоректна. Додатково там якісь незадекларовані речі. Ми уважно до цього відносимося. Ми отримали списки від руху «Чесно». Ми відкрито задекларували списки, і ті люди, які там були, не проходили по критеріям, ми цих людей убрали зі списків, вони на сьогоднішній день не є Якщо виходити з джерел масової інформації, то партії «Удар» взагалі не буде, тому що половина партії, одна половина належить Коломойському, інша половина партії належить Фірташу, третя належить Януковичу, і Кличко, він знаходиться, хай займається спортом, а не займається політикою, як кажуть в джерелах масової інформації. Я не хотів би навішувати ярлики, кожна людина, яка йде зі мною до Верховної Ради, не тільки переді мною, перед партією, перед товаришами, перед українцями прийняла присягу, і я несу персональну відповідальність за кожного з них. І якщо ці люди будуть руйнувати імідж свій також партії, це буде велика, це найцінніше, що є. Це репутація, ім'я. Тому що для репутації ім'я потрібно потратити, може бути, місяці, роки життя для того, щоб завоювати. Віталію, час. Складне питання. Я розумію, просто складне питання резюмується дуже просто насправді. Це буде або персональна ганьба, Віталія, або буде чесна партія. Ось і все. Підписалась людина. Має сказати пан Віталій, він має взяти таку відповідальність. Я беру персональну, я несу персональну відповідальність за кожного партійця, хто знаходиться в списках партії. Дякую. Наступне слово. Наступне наше запитання. Ми маємо на зв'язку ще одне місто України. Це місто Львів, Ярина Михайлишин. Доброго вечора, Ярина Михайлишин, Львів. Моє питання. Отож, нещодавно журнал Forbes проаналізував вашу передвиборчу кампанію і виявив декілька недоліків. Зокрема, говорить, що може не спрацювати місія капіталів та ваша візія реформи землі. Як прокоментуєте зауваження журналістів та економістів? Дякую. Вибачте, будь ласка, може бути, хтось мені допоможе ще раз повторити питання. Одна частина питання стосовно реформи сім'ї, яка є в вашій програмі, друга частина питання незрозуміла. Тобто не всі зрозуміли. Якщо є можливість... У нас є... Зараз мені підкажуть, бо перепитували Ярину. Зараз вона спробує повторити. Отож, моє питання. Нещодавно журнал Forbes проаналізував вашу передвиборчу кампанію і знайшов там декілька економічних недоліків. Економісти заявляють, що може не спрацювати амністія капіталів та ваша візія реформи ринку землі. Як відреагуєте на зауваження журналістів та економістів? Дякую. Без амністії капіталів ми зможемо одразу перейти до 2017 року, коли ми будемо боротися, щоб у нас не було в країні багатих. Тобто ми можемо розсматривати все, що і відбирати все те, що на сьогоднішній день можемо поставити під сумнів. А що має бути умовою амністії капіталів? Не просто подарували там Рінат Ахметов, маєш? Бери. Умова, щоб далі вони працювали, олігархи мається на увазі, найбільший бізнес, щоб вони далі були чеснішими з державою. На сьогодні... Що має держава виставити їм як безумовний
варіант? Безумовно, варіант. Всі ці компанії, які на сьогоднішній день працюють, всі розуміють, що у нас закони недосконалені, і кожна із компаній належить, великих компаній, належить іноземним інвесторам. Можемо називати, називати речі своїми іменами. Більш того, що вони не належать Україні, вони належать іноземним інвесторам, вони сплачують податки за свої компанії за кордоном. Тобто, результатом роботи всіх цих компаній користуються ті люди, власники цих компаній, які офіційно не стоять, їх офіційно нема, а є офшорні зони, є іноземні компанії, які є власниками того чи іншого бізнесу. Якщо ми зможемо вивести... Ви сказали один термін. Чекайте, я просто буду вклинюватись, бо ви говорите певні меседжі, а самі їх пропускаєте. Про офшорні зони. Певні власники, яких ніхто не знає. Ви за закриття офшорних стосунків України? От табу, ніяких офшорів. Ви за чи ні? Бо це нонсенс, коли маленький Кіпр на карті інвестує в Україну. Маленький нонсенс, коли маленький Кіпр інвестує в Україну в минулому році, чи позаминулому році, 16 мільярдів доларів. Ну це відмивання грошей, ви розумієте? Ну, це відмивання грошей. Ніякого сумнів немає, що кіпріоти так полюбляють Україну. Ви розумієте, так, що це відмивання, це просто пральна машинка. Я думаю, що не тільки я розумію, це розуміють всі. Закрити Кіпр для офшору і інші, Мальдіви і так далі. Не таємниця, я багато років жив в Європі. Так от, співпраця з офшорними зонами викликає дуже великий інтерес у налогових органів європейських держав. І в багатьох із них відкриття рахунків не може бути заборонене, але ограничено відмив коштів. І якщо є такі випадки були, президент компанії, всемирно відомої компанії, компанія, яка сплачує дуже великі гроші, компанія Siemens, якщо з гроші не заплатив в бюджет, якщо ти президент компанії, ти повинен відповідати за свої слова перед законом. Більше інформації ви можете знайти. Часу як, мало, яка відповідальність була? Ви за закриття? Я за закриття. За вивід грошей? Я за те, щоб вивід грошей з України прекратився. Гроші, які Україна повинна, якщо інвестицій зовнішніх немає, то гроші, які заробляються в Україні, повинні залишатись, як мінімум, в Україні. Запитання, відповідь прийнята. Наступна у нас сума на зв'язку. Лілія Кравченко, якщо я не помиляюсь, пані Лілія, якщо ви нас чуєте, будь ласка, лаконічно і чітко кажіть ваше запитання. Прошу. Отже, добрий день, студія. Лілія Кравченко, місто Суми, Сумський державний університет. Пане Віталію, як ви вважаєте, чи можливо встановлювати контроль громадян над державою при одночасній мінімізації взаємодії громадян із чиновниками? Дякую. Дякую за питання. Однозначно повинен бути контроль громадян над державою і над чиновниками. І я впевнений, що в наступному парламенті ми будемо виносити один із законів, де громадяни можуть відкликати прокурорів, суддів, чиновників від своїх посад, коли є підстави. Коли є підстави для цього, кількістю голосів людей, живучих, ми говоримо про самоврядування, якого, на жаль, у нас на сьогоднішній день в Україні немає. Ви розумієте, що спроба це зробити наштовхнеться на колективний корумпований спротив? Корумпована міліція, корумпована прокуратура, корумпована вся суддівська гілка. Всі ці люди будуть проти такого механізму. Яким чином ви їх всіх переконаєте? Механізм як? В Грузії, коли от ви наводите приклад Грузії, вони вичистили поліцію тоді,
коли просто виставили за двері з певною сумою грошей людей, які працювали в міліції більш ніж 10 років. Більш ніж 10 років працював тавро, злодій, бо крав. Ми, у нас так можна? Ми вже багато разів говорили, і сьогодні також люстрація влади. Механізм. Іншого. Люстрація. Ну, іншого, як механізм? Іншого шляху немає. І судді повинні, наприклад, один із механізмів, які пропонують наші юристи, це, наприклад, виборчі. Судді повинні бути вибиратися громадою. Якщо суддя має на окремий срок, на сьогоднішній день суддя, судді – це така каста. Пожизнена каста, вони, тобто, потрапили в цю касту, і у них в житті все прокурорів склалося. Прокурорів обрати не можна. І голову РОВД ніхто так само не обере. Ну, як в Сполучених Штатах вибирають. Ну, тоді треба вводити інститут шерифства і так далі. Це докорінно міняти взагалі всю систему. Ми це не зможемо. Говоримо про реальні речі. Ви так кажете вже 100%. Ми цього не зможемо. Якщо... А фінанси і без спротив. Це коштує шалені гроші. Грузії ці шалені гроші на початках дали Штати, виступили гарантію. Потім прийшов інвестор під вже чесні правила гри. Україна насправді занадто велика. І грошей для люстрації нашої правоохоронної системи Сполучені Штати не дадуть. Ніхто не дасть. А внутрішній спротив буде. І відповідно, я хочу відразу розуміти, який механізм люстрації? Я колишній чиновник, так? От я колишній чиновник. Я 15 років правив цією країною. Я хочу правити нею ще 15 років. Як ви мене виставите? Що ви мені? Анкетку заповните? Я вам такого напишу. Як? Я одну річ хочу сказати. Чому нам потрібно видумувати велосипед, коли він був вже зроблений? І я впевнений в тому, що ми і гроші знайдемо. Це невеликі гроші. Порівняно з тими грошми, які на сьогоднішній день у нас відмиваються. Уходять наліво. Через тих самих чиновників. І це коштує цього. Як в Прибалтиці. Але ви розумієте, що можна ще торкнутися в люстрації, торкнутися глибин часів співпраці з КДБ? А це дуже вибухонебезпечно. Бо почнуть випливати люди, які сексотили, які доносили. Якщо ми беремо люстрацію за останні 20 років. Слухайте, ну останні 20 років КГБ вже не існує. Є нащадки. Ну, я знаю, ви знаєте щось більш, ніж я. Така робота журналіста. Давайте легше. Ви говорите 20... про громаду, яка має обирати. Ми маємо змінювати менталітет тоді громади. Ми повинні... Почекайте, зараз ми вибрали ту владу, проти якої, знову ж таки, 90%, ну там, не будемо говорити відсотками. Всі кажуть, що ми проти, але ми за них голосуємо. Я одне хочу сказати. Ми, приклад Грузії, коли змінили менталітет. Колись я приїхав до Німеччини, і було так цікаво дивитися, щось там сталося на вулиці. Першим, що німець робить, він біжить і телефонує в поліцію. Будь-що сталося, маленька якась заворушка. Знаєте що, ми це сприймали, ну як у нас є таке слово «стукачество». Ні, це соціальна відповідальність. Я потім зрозумів, що це соціальна відповідальність. І в Грузії така ж сама ситуація на сьогоднішній день склалася, тому що кожна людина, яка живе на цій вулиці, вона розуміє, що вона відповідальна за свою вулицю. Вона відповідальна, вона впливає на процеси, які проходять в цьому місці. І в цій країні вона має вплив. І ніхто не зробить, тому що вона впливає. Вона повинна бути соціально активною. Якщо ми не зможемо змінити менталітет, що наша хата з краю, нічого не знаю. Грузин змінили. Чому ми не можемо змінити? Добре, ну, щодо до люстрації, як ремарка, не до дискусії. Якщо просто підійти до того, що одного разу накосячив і більше не маєш права, то 99% того парламенту, що є зараз, на гарматний постріл не можна підпускати до Ради. Бо вони голосували не своїми картками, вони були відсутні, а там щось під їхнім ім'ям робилося. Тобто це складне. Це до роздумів. Я одну таку ще маленьку ремарку. Рівно одна хвилина, бо добре. Ми не встигнемо. Я одну маленьку ремарку можу сказати. Я згоден з вами 100%, тому що якщо накосячив, тобто ти повинен вже піти, і тебе не повинно бути.
Багато партій зараз ідуть до Верховної Ради. Вони обіцяли, багато речового обіцяли. Вони були в опозиції, потім були при владі. Мали всі важливі впливи для того, щоб змінити все те і донести до людей все те, що обіцяли. Нічого не змінилось. Вони знов розказують ті ж самі речі, які вони розказували там 4-5 років тому. Вони були при владі, мали можливість, не змінили. І зараз вони розказують знов. Питання до кожного з вас. Ну, пішла агітація. Якщо, я розумію, ні, якщо, але якщо в лавах удару є колишні партійці інших партій, які могли робити. Це, знову ж таки, не до дискусії. Давайте наступне запитання. У нас є запитання зі студії. Ми вклалися в одну хвилину. Дякую. У нас є запитання зі студії. Віктор Тимов, Бюро новостей. Мене поразив просто ваш прошлий ответ. Ви тільки що говорили о збираємості суддів. Чому у вас в програмі, цитирую, написано «призначати усіх суддів Вищою Радою юстиції»? И вы нам сейчас говорите о избираемости судей. Я говорил вам о возможностях. Если мы уже говорим о ключевых вещах, я говорил, что существуют взгляды юристов. Мы обсуждаем эти вопросы многократно. Почему же их нет у вас в партийной программе? Если вы эти вопросы всерьез обсуждаете, в партийной программе у вас принципиально иной механизм назначения. У нас в программе принято одно решение большинством, которая записана. Мы не можем в программу вписывать большое количество мнений, которые существуют. Мы можем обсуждать любой вопрос, мы можем дискутировать, но когда мы выходим из комнаты обсуждений, когда мы выходим там с фракции, у нас должно быть четкое одно мнение. Это четко прописано в наших правилах. Хорошо, еще такой момент. Ситуация, о которой мы говорили, которая была на выборах в Киеве, она фактически сейчас повторяется на мажоритарных выборах в некоторых округах из-за того, что кандидат Удара и кандидат от объединенной оппозиции растягивают голоса, вот проходит кандидат от власти. В частности, это Гриневецкий в Одессе, вот, который может пройти, поскольку там Дубенко и Усов между собой голоса растащили 134 округ. В частности, это Киев, где по 214-му проходит, извините за выражение, Алла Довгий. Вот, из-за того, что... из-за того, что, собственно, растаскивают опять-таки голоса между ударовцем и объединенной оппозицией. Извините за выражение, вы уже... Алла Довгий, это как ругательное слово у вас? Я киевлянин, коренной. А у вас, я колыш... Ничего не буду с этим поделать. Вопрос в том, раньше обсуждалось о том, что может быть отказ от кандидата объединенной оппозиции или кандидата от удара в пользу более рейтингового. Будет ли это? Дождемся ли мы этого? Или же мы опять Довгий у нас будет на этот раз в парламенте за то, что вы не договорились? До сегодняшнего дня мы еще раз и настаиваем на том, чтобы кандидат в депутаты с максимальной поддержкой избирателей оставался, и другие партии отдали бы голоса, другие кандидаты отдали бы голоса в поддержку максимально человека, имеющего шансы выиграть, у представителя власти. Мы даже предложили новый вариант, который на сегодняшний день очень тяжело, очень многие социальные службы заангажированы. Центр Разумкова, там определенные партии имеют влияние, там, или еще какие-то социологические службы заангажированы. И очень часто, что многие политики не верят объективности той или иной социальной службы, которая может быть камнем преткновения. Потому что одни будут говорить: по нашей социологии наш кандидат выигрывает, другие социологические службы будут говорить, что наш кандидат. Поэтому мы предложили такую сделать раду экспертов. Раду экспертов, в которые могут сходить журналисты, деятели культуры, активные деятели, авторитетные местные громады. На основании этой рады экспертов делать социологию. И, может быть, даже мы имеем данные, что представители не только лишь разных политических сил, а есть беспартийные, которые никогда не сотрудничали с партией власти, которые имеют большую поддержку, чем представитель партии регионов. И на основании этого, я думаю, что за неделю можно организовать данную раду. Еще неделя, максимум 10 дней на социологию,
И у нас остается достаточно промежуток времени для того, чтобы узнать, кто из кандидатов имеет максимальный результат. Я одно могу еще раз подтвердить. Мы готовы. Дякую. Для того, чтобы поддержать человека, имеющего больший рейтинг, чем у нас, если он не сотрудничает и не является представителем партии власти. Одна хвилина, як ви сформуєте цю раду експертів? Почекайте. Я перепрошую, зачекайте. До певної міри відповідь прозвучала. Ми маємо 10 хвилин і ще три міста, які у нас є первинні. Вони хочуть пробитися. Тарас Малий, Івано-Франківськ, в режимі бліцу, будь ласка. Пане Тарасе, кажіть. Доброго дня, студія. Вітання вам з Івано-Франківська. Віталію, у програмі партії є розділ, що стосується освіти, науки та інновацій. Дає багато фактажу про деградацію української системи освіти, її відсталості і є влучні гасла. Ми, як студентська молодь, знаємо ці проблеми і розуміємо їх, але поясніть, чому в програмі немає конкретних обіцянок для молоді, інтелектуальної спільноти, які б можна було виміряти на виконання через 5 років? І чи можете ви, як лідер партії, назвати конкретні кроки, які представники партії готові робити у парламенті для того, щоб зміни в ситуації системи освіти відбулися? Чи є у партії люди, які готові працювати в комітетах зранку до ночі? І назвіть, будь ласка, їх прізвище. Дякую. Я впевнений в тому, що якщо ми будемо говорити про формування уряду, у нас є кандидатура, яка може відповідати посаді міністра освіти. Це пані Марія Матіос. Людина, яка є авторитетною, людина, яка відома всім, людина, яка працювала в держустановах. І людина, яка відповідає всім критеріям, людина, яка може взяти на себе відповідальність в цьому напрямку. Це перше. По-друге, на сьогоднішній день міністр заявляв, що українські вузи будуть знаходитись деякі українські вузи будуть знаходитись в 500 кращих вузів світу. На жаль, цього до сьогоднішнього дня нема того. І акцептація української освіти у всьому світі, на жаль, не існує. Багато українців від'їжджають. На сьогоднішній день жахливі цифри. Більше 70% молодих людей мріють поїхати вчитись і працювати за кордон. 70%. Чому? Тому що після окінчення вищих учбових закладів, вони не мають умов працевлаштування і не мають перспектив отримувати гідну заробітну платню. Я не кажу вже, ми багато разів казали про житло для молодих сімей і так далі, і так далі. І ситуація ще більш гірша. Тому що я вивчав, ми підбирали багато людей, які виїхали за кордон і не вчаються за кордоном. Оксфорд, Гарвард, ми робили таку соціологію тих українців, які зробили анкети, які вчаться там, які закінчили. Вони не планують повертатися, я так розумію. Більш того, вони не повертаються. Вони працюють за кордоном, тому що умов для того, щоб вони реалізували себе, в Україні немає. Дякую, відповідь прозвучала. Давайте ми будемо завершувати. Ви, в принципі, час? Відповіли. Дякую. Да. Просто одне запитання з Фейсбуку. Чи може ми просто дамо одразу два міста, а потім вже будемо добувати все, добивати Давайте Фейсбуку? Добре. Одне запитання гаразд. З Фейсбуку. Гаразд. У нас мало часу на кожне питання. Давайте дві хвилини. Одну хвилину на відповідь про те, яким чином ви збираєтесь формувати раду експертів, про яку ви казали в попередній відповіді. Я впевнений, що у нас є багато людей, які мають достатню репутацію. Ми попередньо робили список, наприклад, по Києву і українські. Це повинні бути журналісти, це повинні люди бути нейтральні, які можуть висловлювати нейтральну точку зору, які соціально активні. Я впевнений, що в кожному регіоні, в кожному великому місті є такі групи людей, які з великим задоволенням змогли би і мають бажання в цю раду війти. Добре, тоді скажіть мені, будь ласка,
Така людина входить у вашу партію, яка колись брала участь як експерт. Це Марія Матіос. У вашій команді дійсно з'явилася письменниця Марія Матіос, а також екс-голова СБУ Валентин Наливайченко. Запитання з Фейсбуку. Чи означає це, що партія «Удар» переходить в націонал-патріотичний табір? Чи ви просто вирішили використати відомих людей? Не знаю, як Наливайченко, але Матіос – це людина, яку читають в Україні. Питання. Питання. Ви намагаєтесь використати відомих людей, або ж партія «Удар» переходить в націонал-патріотичний табір? Ми патріоти. Також. Ми впевнені, що національна ідея повинна бути Україні. І українців також. Я хочу сказати, що дуже гарно, якщо до партії приєднуються люди, які є фахівцями, які є авторитетними, які можуть взяти напрямок і відповідати за цей напрямок. Не тільки перед партією, перед українцями. Мені багато разів закидало те, що Віталія Кличко знають всі. Але покажіть, будь ласка, команду. Хто є фахівцями? Так, я не буду казати, що я є фахівцем в економічному напрямку. Я не буду казати, що я є фахівцем в культурному напрямку, це напрямку міжнародних зв'язків. Я загально володію інформацією, але є люди, які є експертами, які знають, вони глибоко в матерії, вони знають всі ці питання і можуть на дуже високому рівні відповісти. Тому ми формуємо команду з людьми, які мають такий ж світогляд. Таке бачення світу є авторитетними і є великими професіоналами. І пан Наливайченко, і Матіос є авторитетними професіоналами. Час. Дякую. Ольга Гужва, Харків. Пані Олю, якщо ви нас чуєте, будь ласка, ми готові почути вас. Задавайте ваше питання. Добрый день, студия. Добрый день, Виталий. Виталий, вы говорите о создании антикоррупционного агентства под контролем общественности. Как на практике будет осуществляться участие общественности? За счет чего будет финансироваться это агентство? Ведь у нас уже есть антикоррупционный комитет, и где гарантия, что созданный вами не будет такой же декларативный? И не будет ли борьба с коррупцией, не превратится ли в серию коррупционных расправ? Спасибо. Дякую. Где гарантии? Вы знаете, человек может давать личные гарантии. И все декларации, которые многие политики давали уже, обмануть можно только лишь один раз. Я очень дорожу репутацией, очень дорожу именем и ни в коем случае не хочу потерять самое дорогое, то, что есть у меня, как у человека. И антикоррупционный комитет – это та же самая модель. Мы сегодня говорили очень много о Грузии. Это та же самая модель, которая использовалась в Грузии. Но и в Грузии антикоррупционный комитет финансируется за счет государства и несет четкую подотчетность президенту. Президент несет точно так же ответственность за такой антикоррупционный комитет. В данном случае мы можем рассматривать как грузинский вариант, так как антикоррупционный комитет. Знаете что? Мы можем крутить вот так вот хитросплетениями. Ведь рыба гниет с головы. Назовем так. И если кто-то рассказывает, что он чего-то делать не будет, или с одной стороны призывает всех работать против коррупции, призывает всех жить честно, а в тот же самый момент все знают и задают многие вопросы, а откуда такие богатства, откуда строятся резиденции, откуда-то то, другое, третье. Что бы человек ни говорил, доверия ему нет. Потому что он в первую очередь показывает пример себя. И в разговоре с Саакашвили, кстати, он говорил, в первую очередь человек должен начинать с самого себя. Чудово. У нас на зв'язку останнє питання. Це запитання з міста Чернівці. Антон Шкуро, будь ласка, Антоне, ми тебе чуємо. Доброго дня, пане Віталію. Скажіть, будь ласка,
Скільки жінок ви плануєте провести до парламенту, і яка їхня кількість становить у середовищі вашої політичної сили? Адже в Україні, як відомо, в українському парламенті вона становить 8%, навіть менше, ніж в арабських країнах. Там становить 10%. Дякую вам. Дякую вам за запитання. Наша партія була майже єдиною партією, яка запровадила гендерну політику присутності жінок в партії, в присутності жінок в політиці. І ми взяли зобов'язання 30%, але, на жаль, у нас трошки менш, ніж 30%. Я впевнений, що представництво жінок буде дуже великим в Київраді. Представництво жінок у нас 12 людей, 4 жінки. Знаєте що? Багато жінок відмовляються брати участь в політиці, тому що політика, вона більш нагадує бійку без правил, і не завжди жінки можуть витримати ті великі тиск, які на сьогоднішній день є на них. Не кожен чоловік може це витримати. Час. Але кінцівка. Ми взяли на себе зобов'язання по гендерній політиці, і ми ці зобов'язання несемо. Я впевнений в тому, що може бути 30% не буде, а 25% жінок в Верховній Раді в списку партії «Удар» буде. Юлія Вікленко, це останнє включення, Дніпропетровськ. Ми вас чуємо. Прошу. Пані Юлія. Доброго дня. Віталій Володимирович, ви виступаєте за здоровий спосіб життя, розвиток спорту серед молоді та проти вживання спиртних напоїв. Це все чудово, але у 2006 році ви знялися в рекламі алкогольного пива однієї з торгових марок України. Таким чином ви спонукали громадян до вживання цього продукту. Запитання полягає у наступному. Чи не виникне в майбутньому таких протиріч у вашій політичній діяльності? Дякую вам. Коротко. Я вживаю пиво і полюбляю цей напій. І коли дуже жарко, я з великим задоволенням це роблю. Але повинні бути чіткі правила. Знаєте що? Давайте заборонено авто, якщо багато людей, тисячі людей розбиваються і гинуть на дорогах. Давайте заборонено авто. Нам не потрібно забороняти. Ми вже забороняли алкогольні напої в перестройках. Горбачов це робив. Які результати були, ми знаємо. Повинні бути чіткі правила. Якщо ти виїжджаєш на зустріч, якщо ти правила дорожнього руху не будеш виконувати, ти потрапиш в неприємності. Це гарантовано. Такі ж саме правила повинні бути також в вживанні алкогольних напоїв. Крапка. І на цю тему ми можемо багато часів дискутувати, вживають. Але як вживають? І повинні бути правила, повинні бути роз'яснити і дотримуватись цих правил. Це перше. І це було в 2006 році. Вже 6 років пройшло, може бути більше. Все, дякую. Час вичерпано. Дякую нашому інтернету, що ми змогли почути Україну. Дякую тим, хто задавав запитання із залу. Як ми і обіцяли, 2 останні хвилини ваш спіч можете. Маєте право сказати все, що вважаєте за потрібне. Я хочу подякувати всім тим, хто прийшов на зустріч, всім тим, хто приєднався до нашого інтерв'ю, до співпраці, до тих, хто задавав питання. На жаль, не на всі питання ми змогли зробити відповідь. Але я впевнений, що це не останнє. Я з великим задоволенням знов прийду, знов буду спілкуватись. Це найважливіше для публічної людини – пояснювати свої думки, свій погляд, своє світогляд, бачення розвитку України. Я впевнений в тому, що Україна – європейська держава, і стандарти життя повинні бути європейськими. Для цього я прийшов в політику. Моя жінка каже, що може бути, я б краще займався іншим, тому що часу не вистачає на дітей, на сім'ю. Але я впевнений, стандарти життя
якщо вони прості речі працюють в развитих країнах світу, в яких я жив і знаю про ці стандарти життя, не з понаслишки, як кажуть. Я впевнений, що ми можемо це зробити. Якщо грузини за 5 років змогли зробити великі реформи, чому ми, українці, не можемо це зробити? Я впевнений в цьому і впевнений в тому, що ми зможемо переконати більшість українців підтримати нашу політичну силу, тому що ми йдемо не за грошми, не за посадами, не за славою, для того, щоб змінити ситуацію. 20 років ми спробуємо побудувати демократичну державу, на жаль, за останні 20 років експерти кажуть, час втрачених можливостей. Я не хочу через 20 років про це говорити. Тому інвестую час, сили, і я впевнений, тільки ті, хто бореться, зможе перемогти. Дякую вам за вашу увагу. Ми насправді не змогли поставити велику кількість запитань, але якщо у вас є таке бажання, ви можете скористатися сторінкою Фейсбуку «Кампус 3.0». Та дати відповідь на ті запитання, на кожне, які залишилися. Так. У нас є сторінка Твіттеру «Кампус 3.0». Ви можете дізнатися, що коментували, що вважали вашим плюсом та мінусом під час ефіру, коментуючи і залишаючи свої враження від ефіру на сторінці «Кампус 3.0» у Твіттері. Тому це ваші можливості. Ми їх не обмежуємо, навіть не дивлячись на те, що ефірний час завершується. Абсолютно правда. Дякую всім тим зі свого боку, хто брав участь в цьому проєкті сьогодні. Наскільки був Віталій конкретним? Наскільки був лідер партії предметним? Наскільки ви змогли відчути механізм, чи знає політик, як він буде діяти в наступному парламенті, насправді вирішувати вам. Ви маєте робити висновок, адже ви формуватимете новий порядок денний цієї країни. Це дзеркало. Ви бачили людину, ви це дзеркало можете забрати з собою. А на каналі TVI незабаром дивіться телеверсію. Найкращі моменти з нашої розмови будуть в телеефірі. Дякую. Всього найкращого. Традиція.